Привіт! Сьогодні 15 липня 2013 року, і ви дивитесь Uncranian.com. Я Антон, а це Анатолій. Так, зараз дуже глибокий ранок, і мене справді ще поспали, але так доля склала, що я скоро маю їхати від Антохи, котрий розбазував табір на біля Невицького замку для відбудови його. Ну так, копають рів, всяке таке. Так, поки всі копають. Поки всі копають, ми тут насолоджуємось краєвидами, тому що тут дійсно дуже красиві краєвиди. От, коротше, хотіли показати вам це прикольне місце. Ми зараз на внутрішній стіні Невицького замку. І зазвичай ми сюди приходимо ввечері, тут посидіть, чайку попить. А тепер прийшли і просто були вражені, який тут прикольний туман. Коротше, цікавість цього місця в тому, що вона біля Ужгорода. І це зовсім біля державного кордону України. От те, що ви бачите прямо за нами, за декілька кілометрів, це вже Словаччина. Тобто просто отак от руку подати і відчуваєш, як її тягне в шенгенську зону. От туди, от тут. Чувак, потім. А якщо дивитись в той бік, за Ужгород, то там ще, ну, якщо не було би цього туману, то там є Угорщина. Ось, куди ми поїдемо, з Толіком дуже скоро. Так, то насправді ми так ненадовго наблизились, дуже-дуже близенько до того, звідки ми будемо починати нашу дорогу. Насправді, через Карпати ми їхати прямо не будемо, тому що це вбивство, повірте мені, я перевірив. Вже потренувались. Так, вже потренувались. Але ось через буквально тиждень. Реально через тиждень ми вже будемо пакувати наші пляцаки. Так, там якось щось дуже красноголосно відписувати на комп'ютерах, шукати останні каучі. Так, і просто валити в подорож. І це має бути дійсно кльово. Так що слідкуйте за нами. 23 липня. Так, 23. Ну, коротше, так, це понеділок, ранок, знаємо. Так що тримайтесь. Ось, всім привіт із Закарпаття. І хорошої вам погоди. Так, отут, до речі, десь, мабуть, тут вирощують ту кльову закарпатську ромашечку, що я обожнюю пити. Так що, пийте чай, прокидайтесь і гарного вам дня. Подовше.